Вже відомо, що в Україну прибули нові системи протиповітряної оборони NASAMS та ASPID з Норвегії, Іспанії та Сполучених Штатів Америки. Про це в своєму твіттері повідомив міністр оборони Олексій Резніков. Він подякував нашим партнерам і наголосив, ця зброя суттєво посилить українську армію та зробить наше небо безпечнішим. NASAMS – це пересувний зенітно-ракетний комплекс, який може випустити 72 ракети за 12 секунд. Його застосовують для збиття літаків, гелікоптерів та крилатих ракет у радіусі до 40 кілометрів. Сполучені Штати пообіцяли надати Україні загалом 8 таких систем. ASPID – це зенітно-ракетний комплекс малої дальності. Застосовують його проти літаків, гелікоптерів, дронів і ракет класу «Повітря-Земля». Може вразити ціль на відстані 12 кілометрів, на висоті 4 кілометри. Скільки саме таких систем наразі є в Україні, не повідомляють.